Мирон Маркевич розніс «Динамо Київ» після провалу в Лізі Європи. Михайло Мудрик був виправданий та повернувся у гру в лондонський «Челсі». «Динамо Київ» отримало нового селекціонера у свій менеджмент клубу. Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Україна зберегла 22-гу позицію у таблиці коефіцієнтів УЄФА. За підсумками цього тижня Україна втратила відразу 2 клуби в Єврокубках. Не змогли пройти далі ЛНЗ та Полісся. А «Динамо Київ» опустилося у Лігу конференцій. Єдині бали в таблицю коефіцієнтів принесло ЛНЗ, яке зіграло в нічию з Гентом в основний і додатковий час. Таким чином, зараз Україна має в активі 23,837 бали та займає 22-гу позицію у 5-річному рейтингу УЄФА. Попереду нас Румунія, позаду Хорватія, але враховуючи, що у нас залишилося лише 2 команди в активі – це «Шахтар» і «Динамо», то ми навряд чи зможемо піднятися вище у таблиці. А тому на нас очікує черговий важкий сезон для українського футболу, поки наші інші клуби не почнуть набирати очки в рейтинг. Шевченко розірвав відносини з колишнім одноклубником. Італійський журналіст Андреа Папаччо опублікував розслідування щодо легендарного футболіста Андреа Пірло, який співпрацював із російською букмекерською компанією. На тлі чуток про можливе призначення Пірло головним тренером збірної Італії, журналіст окремо звернув увагу на позицію президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка. За його словами, український президент футболу особисто поговорив із Пірло та пояснив, як в Україні сприймають його поїздки до Росії і співпрацю з російською компанією. Після цього, як зазначається в розслідуванні, Шевченко вирішив розірвати відносини зі своїм колишнім партнером по команді. Він заявив, що почувався ображеним і нагадав, що в той час, коли в Росії проводять футбольні заходи, українці, зокрема мирні жителі та діти, продовжують страждати внаслідок російських ракетних і дронових атак. Полісся зробить грандіозний трансфер, який стане рекордним. Житомирське Полісся активно працює над підсиленням лінії атаки перед новим сезоном. За інформацією «Та то таке», клуб перебуває в пошуках висококласного центрального нападника та готовий серйозно вкластися в трансфер. Повідомляється, що сума потенційної угоди може становити від 5 до 7 мільйонів євро. Крім того, Полісся готове запропонувати майбутньому форварду конкурентні фінансові умови. За даними джерела, річна зарплата нового нападника може сягнути близько 1 мільйона євро. Якщо житомирянам вдасться реалізувати цей трансфер, він стане найдорожчим в історії клубу. Циганков отримав бажаний варіант трансферу після провалу Жирони. Український вінгер Жирони Віктор Циганков потрапив до сфери інтересів іспанської «Сельти», яка за підсумками минулого сезону пробилася до основного етапу Ліги Європи. За інформацією видання «Фітчас Сельта», футболіст входить до числа пріоритетних кандидатів на підсилення команди з Віго. Водночас до можливого трансферу ще далеко, адже Жирона не має наміру легко розлучатися з одним зі своїх лідерів. Сам Циганков раніше для себе виділив, що його пріоритетом є залишитися в Ла Лізі. Карпати Львів підписали вихованця Реал Мадрида. 23-річний іспанський атакувальний півзахисник Бруно Іглесіас перейшов у Карпати. Повідомив офіційний сайт клубу. Контракт розрахований за схемою 2+1. Фінансові деталі не розголошуються. Футболіст перейшов як вільний агент. Бруно розпочав кар'єру в молодіжній команді «Санта-Марта». Згодом перейшов до академії мадридського «Реала» та виступав за юнацькі та молодіжні команди королівського клубу. Був капітаном «Реала» в юнацькій лізі чемпіонів, де відіграв 7 поєдинків, у яких забив 3 м'ячі та віддав 2 гольові передачі. Новачок зелено-білих має також досвід виступів за юнацькі збірні Іспанії. Сергій Ребров відвідав матч УПЛ. Стартував новий сезон української прем'єр-ліги. «Зоря» обіграла «Колос» 2-0 в матчі першого туру УПЛ. У зустрічі відзначились Пилип Будківський і Федір Задорожний.
Гра пройшла у Києві на стадіоні «Динамо». Матч відвідали віце-президент Української асоціації футболу Сергій Ребров, головний тренер збірної України Андреа Мальдера і головний тренер збірної України Ю-21 Дмитро Михайленко. Нагадаємо, Ребров нещодавно повернувся в Україну, щоб урегулювати свої питання з Українською асоціацією футболу. Мирон Маркевич озвучив вирок київському «Динамо». Український тренер Мирон Маркевич висловився про поразку «Динамо» від ПАОКа у лізі конференцій. Важко коментувати такий футбол у виконанні однієї з найкращих команд нашої країни. Мабуть, це такий рівень майстерності та психологічної підготовки гравців. Рівень майстерності нинішніх футболістів, скажемо прямо, посередній. Плюс, як показують матчі, обмежені фізичні можливості. Ми ж пам'ятаємо й інше «Динамо», де завжди були фізично сильні гравці. І клас був непорівнянний із нинішнім підбором футболістів. Я розумію, що зараз інші часи. Проте люди мають усвідомлювати, яку футболку вони одягають. Це «Динамо» не врятував би навіть Гвардіола. Одним словом, катастрофа, заявив Мирон Маркевич. Директор академії «Динамо» отримав нову посаду в київському клубі. Олександр Іщенко прокоментував свій відхід з посади директора академії «Динамо». За його словами, він пішов на підвищення в київському клубі. Іщенко залишився в структурі киян і тепер буде займатися селекційною роботою клубу. Він заявив, що буде працювати і знаходити кваліфікованих гравців, які зможуть стати гідною заміною попередникам. Що ж можемо сказати, що тепер фанати «Динамо» можуть спати спокійно. З такими скаутами «Динамо» в надійних руках, але це не точно. Офіційно Михайло Мудрик повертається на футбольне поле. Футбольна асоціація Англії офіційно повідомила про завершення дисциплінарної справи щодо українського вінгера Челсі Михайла Мудрика. 30 липня Футбольна асоціація Англії та футболіст за погодженням зі Всесвітнім антидопінговим агентством ВАДА досягли мирової угоди. Мудрик визнав порушення антидопінгових правил, а термін його відсторонення був визначений як уже відбутий. Більш того, за новими правилами, якби у Мудрика взяли пробу на допінг зараз, то він би не був визнаний винним. Челсі визначився з долею Мудрика після його повернення у футбол. У клубі позитивно сприйняли рішення Футбольної асоціації Англії та Всесвітнього антидопінгового агентства ВАДА, яке дозволило 24-річному футболісту негайно повернутися до офіційних матчів. У Челсі мають намір надати українцю всю необхідну підтримку, щоб він якомога швидше відновив ігрові кондиції та безболісно інтегрувався до складу команди. Інсайдер Фабріціо Романо заявив, що у Челсі оцінять Мудрика у серпні наступними тижнями і приймуть рішення, хочуть вони його залишити або, можливо, дати йому можливість піти, можливо, в оренду. Одним із варіантів для українця може бути французький Страсбург або один із клубів іспанської Ла Ліги. Сам Мудрик впевнений, що може повернутися до своєї найкращої форми, зважаючи на роботу, яку він виконував, аби підтримувати фізичну готовність під час відсторонення та відбуття дискваліфікації за порушення антидопінгових правил. Футболіст реалістично оцінює виклики, але вірить, що зможе їх подолати. Український нападник забив черговий гол за свій клуб у Єврокубках. Форвард Андерлехта Данило Сікан забив гол у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти Гаммарбю. Він зрівняв рахунок у зустрічі на 48-й хвилині. У підсумку бельгійці виграли у шведів 3-1 та пройшли далі і тепер зіграють проти ПАОКа, який вибив «Динамо Київ» з Ліги Європи. Нагадаємо, в першому матчі цих команд, де була зафіксована нічия 1-1. Сікан теж забив дивогол зі штрафного прямим ударом. Так тримати, наш козаче. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.